Еці. Спам на Еці. Різновиди приклади. Що з цим робити? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. І хочу розпочати не з свого спаму, а з того, який, на мій погляд, отримують майстри одразу після відкриття Еці-магазину. Друзі, якщо до вас приходять якісь там дивні повідомлення на Еці, після відкриття Еці-магазину, коли ви все зробили, і у вас вони виглядають ну, дуже дивно, дуже підозрілими, коли ви прочитаєте його за другим, за третім разом, то будьте ласкаві. Ні на що не клікайте. Окремо, на якихось інших сторінках, які виводять вас з Еці магазину, ніде нічого не натискайте, не додавайте ніяких там своїх координат, e-mail, будь-чого, що там вас запитують, будьте дуже акуратні, будьте дуже обережні. Друзі, ось такого плану мій приклад спаму. Начебто є від Security System, коли ти дивишся це чи зі смартфону, чи так швидко бігло, здається, начебто це повідомлення надіслали Еці. Я по цьому повідомленню тут пишуть, що ви щось там порушуєте, вам потрібно підтвердити e-mail-адресу, і ось повідомлення, чим я порушую, посилання на лістинг. Друзі, будьте дуже обережні. Навіть у вашому, ну, начебто, лістингу, повідомлення на ваш лістинг, може бути зашита інше зовсім посилання, і ви, коли на нього клікаєте, можете втрачати якісь дані. Тобто, якщо вам повідомлення здається дуже підозрілим, ніколи на нього не відповідайте, не клікайте, одразу натискайте, маркуйте його як спам. До того, як ви зробите маркування спам, ви можете зробити скріншот цього і одразу швидко пишіть в Еці службу підтримки. Перепитуйте, запитуйте, що ви маєте з цим робити, чи це від Еці повідомлення, чи ні. Ще які варіанти спаму я отримувала. А ви також своїми в коментарях діліться, про що, хоча б на якусь тему. Ось подивіться, начебто не то покупець хоче показати мені, що він хоче щось придбати з мого товару, але щось не виходить. І ви подивіться, посилання йде через Google, зразу на Google, і ось запитання про кількість. Ось такого плану спам мені також надходив. І ще ось дуже схожий спам. Думаю, що тут не справжнє фото або фото з соціальних мереж. Ось, будь ласка, начебто заповнений акаунт, чиєсь фото, і знову посилання на Google, посилання також якесь дивне, і запитують, чи це можна придбати, чи можна придбати ці подарунки, при тому всьому, що я ось на Google не рекламую на даному етапі ні подарунки, нічого не продаю. Друзі, діліться вашими варіантами спаму, що вам приходило, щось було цікаве, напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, якщо вам потрібна допомога по Еці, завітайте до мого Еці-магазину. Про консультації та книги напишу. Якщо потрібно зробити самому аудит Еці-магазину, прочитати більше про Еці-сіо, погляньте на ось ці мої книжки. Це 92 помилки на Еці, самостійний аудит, а Еці-сіо, як просувається, як працює загалом пошук на маркетплейсі. З вами була Прохорівська Світлана. Всього вам найкращого. Слава Україні!